Оце, до речі, пасат, який ми веземо київлянину, який давав ще 2 тижні тому назад бабки. Що перше давав мало, а потім додав бюджет. То він зідзвонився, сказав, що гроші вже в нього є. І оце ми вже йому взяли пасатик. От такий от пасат. Нікельовані дзеркала, нікельовані релінги на криші. От люк. Опа. Всередині у нас електрика на всі 4 шиби. Дзеркала. Кліма. Ручна, але кліма. Пробіг 273 тисячі. От. Моторчик, в принципі, класний. Ну, по кузову теж проблем нема. Ходова тут подуставша. І салончик треба почистити, помити. Так, він не пірваний, нічого. Але такий, бачиш, трошки залоєний. От. Ну, от такі от пірогів у нас.